Це один з банків на вулиці Лесі Українки в Тернополі. О 14:00 тут зібралися близько 30 людей. Серед них пенсіонерка Ольга Колодійчук. Почула, що дають допомогу пенсіонерам. Зайняла чергу. Черга велика була, того обіду міняла код в податковій. Сказали, що ноги стоють, чекають. Під 6 години ранку, то була велика черга, то вже люди прийшли. Поряд у відділенні іншого банку також черга. Тернополянин Богдан стоїть у ній від 10 ранку. Мені сказали люди, що треба піти, бо таке є слух, що будуть, в кого нема 5 тисяч пенсії, то будуть додати. Стою, ну, і не знаю, що мені скажуть, що там має бути. Ну, коротше, перший раз йду, ніхто нічого не... Ну, інформації конкретної нема. Тернополянка Людмила Бурміцька каже, дізналась в банку, як подати заявку, щоб отримати виплату від ООН. Мене спиталися, чи я маю такий телефон, де я зареєстрована в Дії. Дали мені реквізити, я зайшла в свої реквізити, і я вже буду далі діяти, оформити через Дію цю допомогу. Працівниця банку Валентина Сольник розповідає, подати заявку пенсіонери мають самостійно онлайн. Працівники банку цього зробити не можуть. Ми видаємо реквізити до картки. І даємо інструкцію, як реєструватися на сайті. Заходите на сайт, є допомога. Заходите тоді в меню, допомога від міжнародних організацій, заповнюєте повністю заявку, паспортні дані, IBAN, цей рахуночок. Тоді заявку подаєте, вона обробляється. Через деякий час ви можете цю заявку потім переглянути, чи її прийняли. І все, тоді очікуєте зарахування коштів. Допомогу від ООН можуть отримати не лише пенсіонери, розповідає керівник відділення одного з банків Тернополя Андрій Назарків. По виплатах від міжнародних організацій, які на сьогодні виплачуються переселенцям, пенсіонерам, малозабезпеченим, багатодітним, грошова допомога буде у сумі 6600 гривень одноразово або 2200 гривень щомісячно. Це визначає міжнародні організації. Так? Це по-перше. По-друге, на сьогодні банк не виплачує так, ці кошти, виплачують організації. На сайті Міністерства соціальної політики йдеться, що наразі заявки для отримання допомоги від ООН подали 65 тисяч пенсіонерів. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.